тренді. З ним поздравляють. До нього тут персонал. Я і там дійсно. Все купує. Схвалюю. Друзі, всім доброго ранку, хто не спить, хто прекрасний недільний ранок, в таку хорошу зиму, не дивлячись на те, що зима, але ти маєш дійсно хорошу погоду. Ух. Одразу фол. Перший фол. Для гетьману. Не дивлячись на те, що така погода, не дивлячись на те, що неділя. Добрознувся, вирішив подивитися футзал на штучному покритті. Заварюйте чай, діставайте печиво, можливо, якісь солодощі. Ух, небезпечно було. І давайте разом зі мною подивимось сьогоднішні поєдинки. Поєдинків буде багато, поєдинків буде 13. Ось таке от число, якщо воно вас не відлякує. Чортова дюжина, тим не менш, я вам гарантую, що кожен з цих поєдинків буде дуже і дуже цікавим. Тут криворучку має. Ні, забиває. Забиває софтсерв. Микола Сергіїв на другій хвилині. 1-0 софтсерв виходить вперед. Отже, так я вам і не голосив, то, власне кажучи, у нас грає Гетьман Київ софтсерв. І... Гетьман Київ, давайте по їхньому складу. Олександр Вейтюк, номер 3. Михайло Кобиський, номер 23. Максим Колесник, номер 10. Олександр Костецький, нема його сьогодні. Ігор Криворучко, номер 1, голкіпер. Володимир Слободянюк, номер 17. Олександр Цілоцинський, номер 14. Та Сергій Цілоцинський, номер 26, удар. Перша відповідь від Гетьману така непогана. Тепер давайте щодо софтсерву, щодо їхнього складу на сьогодні. Чорна форма. Володимир Давій, номер 1. Володимир Коваленко, номер 5. Віктор Крикун, 70-й номер. Микита Поляков, номер 16. Владислав Рибальченко, без номеру. Микола Сергіїв, номер 10. Вадим Хитрик, номер 2. Та Олександр Шеремет, 11-й номер. Такими складами на поєдинок прибули команди, і давайте зараз подивимось. Тож, власне кажучи, виявиться сильніше. По турнірній таблиці. Суфсерва 3 перемоги, 3 поразки. В разі перемоги хлопці матимуть 14 балів і з 7-го місця підійматимуться на четверте. Підійматимуться на четверте досить таки непогано, але в них буде на 2 ігри зіграно більше, ніж у РСК Флагман, їхнього прямого конкуренту, тому їхні закріплення на четвертому, ну не знаю, не знаю. Щодо Гетьману, так хлопці взагалі зіграли, напевно, що ну, з максимальної кількості ігор не пропускали майже взагалі. У них зіграно 9 ігор.
Це буде 10-та, в разі перемоги матимуть 17, впереджатимуть хунту, але хунти ще буде 2 гри в запасі порівняно з гетьманами, тому досить таки цікаво. Зараз непоганий прохід, але ні, досвідчений криворучко. Занадто досвідчений для того, аби пропускати такі м'ячі. Дві заміни всього лише у гетьману. 3 у Совцору. Тому ситуація така. Гетьман поки що тримається на третьому місці, може вийти навіть на друге, але знову ж таки є у його ключових суперників. Хороша дуже передача, це Луцинський, ні, давай. У нас м'яч фаут. У його ключових суперників є ще ігри в запасі, тому тут поки що не зрозуміло. І маємо другий фол для гетьмана. Контрвипад. Вихід 3 в 2 зі сторони гетьману. Удар, давій. На місці. Контрвипад зі сторони гетьману, аут. Хороша передача на Кобийського підошву, Кобийський. Опиняє м'яч, Кобийський. Целицинський встигає, йде на криворучка. Криворучко вимушений виносити. Маємо аут для Совсур. Аут для гетьмана. Є передача. І Слободянюк повз м'яча промахнувся. Сергеєв зберігає м'яч. Нічого собі, як зараз розвернувся, і тут непогано. Фол. Третій фол вже для гетьмана. Маємо. Рибальченко біля м'яча, він такий хлопчина може і пробити, і я думаю, він битиме. Повз ворота, тим не менш, пробуває Владислав. Є передача. Це Луцинський. Відкладений фол для Совсерв. Рибальченко. І ще раз масаут. Удар. 2-0 стає рахунок. Я запишу, Владі. Запишу і поставлю. Хто забив? 2-0. Да. Так.
Рибальченко. Рибальченко. Намагається якось розхитати. І зберігає там номер 5, другий номер. Ну, тут ця передача не пройшла. Рибальченко. Сергієв. Сергіїв б'є. Кутовий заробляє. Рибальченко. З лівою хотів пробити, не вийшло. Удар, ноу-аут. Кубуський. Колесник. Тар. Непогано, але Деві грає впевнено у даному епізоді. Сергієв щось таке дивне придумав. Передача, і як щодо удару, стіночка, ні, аут. Маємо аут. Тайм-аут для гетьману. Друзі, продовжується поєдинок після тайм-аут, який взяв для себе гетьман. Що хлопці зможуть придумати для колесних ударів на місці? Що хлопці зможуть придумати для того, аби зрівняти рахунок? Знову Давій. Рибальченко. Ну,
Навій. Набирає. Бля, хорошу. І тут що у нас? Передача праворуч. Фол. П'ятий фол. Тайм-аут цього разу для Совцьов. Там теж прийдеться много роботи. Другі вічі стануть. Так, приятна робота. І не пройшов удар. М'яч вийшов. Кутовий. Рибаченко. Я удар. Кутовий. Рибаченко, Давій. Давій. Позор, та удар. Фол. Шостий. Командний фол. Рибальченко. Рибальченко. Є передача назад. Аут. Рибальченко праворуч на дві. А Давій. Давій. А ось це вже шостий фол. Жовта картка для Цилинського. Цилицинського, перепрошую. Рибальченко біля м'яча.
Рибаченко. Рибаченко не забиває. Колесник на Цілоцинського. Ні, не має забути м'яча. Рибаченко. Давій. Рибаченко. Гроша забігання. І кутовий заробляє Сусьов. 17 хвилин пройшло першого тайму. Є передача Кобиський. Селицинський. Є пас праворуч. Колесник втрачає м'яч. Є вкидання. Рибаченко аут. Потужні удари зі сторони гетьману, але успіхом вони не увінчалися. Рибаченко. Рибаченко, є передача. Знову Рибаченко. Що придумає Владислав? Він виносить м'яч в аут. Колеснику. Кобиський. Перекатом. Колесник. Ух, Кобиський. Міг бути хороший епізод, але не вийшло. Давай. Віддає на Сергєєва. Сергєєв випускає м'яч. Випускає м'яч. Є передача. Рибальченко у щурі. Хвилину залишається грати до завершення першого тайму. І поки що 2-0. Сергеєв, Рибальченко, хороша, один в один треба обігрувати. Довго. Дуже довго, удар і кутовий. Кутовий удар, Рибальченко приймає під підошву. 30 секунд, ну не сильний удар. Рибаченко. Рибаченко в центр. У хорошу віддавав. Але не вийшло. Сергеєв і Целицинський не забиває. Кобиський. Завершується перший тайм зустрічі між колективами Софтсерв та Гетьман Київ. 2-0 попереду Софтсерв. Thank you.
скачуть, там потім буде авторизація. Друзі, розпочався у нас другий тайм між колективами Гетьман Київ та Софтсерв і Гетьман. І Давій. Не забувають. Удар від Кобиського, знову Даві і є добивання цього разу 2-1. 23-26. 21 хвилині, друзі, скорочує відставання Гетьман Київ. 2-1, стає рахунок, навіть Даві не зміг рятуватися. Друзі, щось з криворучком там. Ой, мілкостоп, наскільки я розумію. Але начебто все окей. Є передача. Удар! Блоковано. Сергій. Ух, ще один удар. Криворучка на місці. Є передача, Кобиський, зараз може бути небезпечний удар, знову Даві, і є добивання, цього разу не точно. Дивіться, Гетьман Київ дуже сильно збільшив пресинг. Є передача. Є передача, це Лицинський, знову удар, і знову не точно. Є пас. Аут. Аут для Гетьмана. Є вкидання. Це Лицинський підошвою, хороша на Слободянюка, Слободянюк бив і не забив. Повз ворота удар. Сергію. Є передача. А от маємо. Даві. Доставай,
Власна зона Рибальченка. Витовий удар. Рибальченко йде назад на Довія і ще п'ятого. Ой, така замислувата передача була. Ой, хороша. Вальченко з лівої в свого влучання. Аут. Знову удар заблокований і повз ворота цього разу. Назад. Повз ворота колесник. Пробиває, як же ж сумно зараз було. Є вкидання. Кобиський. Кобиський корпус виставляє. Слободянюк в центр. Пробиває кутовий. Не вийшло віддати, але зберігає м'яч Слободянюк. Є передача ліворуч. Пас назад. Солоцинський. Рибальченко. Аут. Кобиський наздоганяє удар Довій. Є хороша передача. Зараз від Софсьорф спроба пробити. Тут криворучка. Слободянюк. Є пас праворуч. Повз ворота. Удар. Є. Видання вперед. Набирає колесник. Набирає. Є фол. Ні, немає. Рибальченко. Рибальченко. І фу. Ух, пробив криворучко. Контрвипад. Повз ворота удар. Гетьман дуже сильно. Yeah.
Рибальченко. Це гречка. Рибальченко на дові, я дові. Сьогодні ми на твоїй. Є, передача непогано, знову криворучка. Сергеєв. Удари до рід. Криворучка. Пройшла передача. Яут. Сергеєв. Кубицький. Кубицький. Целицинський. Кубицький. Удар доведе. Кубицький битиме. Передач назад на колесника. Колесник. Пас назад. Целицинський. Є передача, непогано. Войчук, Кобиський, Кобиський, втрата. Тут колесник. Перший на м'ячі. Рибальченко, Віка. Кобиський, хороша, Рибальченко. Рибальченко, передача ліворуч. Аут. Аут для гетьмана. Неправильне ведення м'яча. Удар від Рибальченка знову неточний. Рибальченко сьогодні б'є, а ось забити ніяк не може. Удар повз ворота. Зі сторони софтер. Є передача. Целицинський. Рибальченко. Рибальченко. І до удару довести. Сергеєв. Не забив. Аут. Маємо аут. Thank you.
Другий фол. Рибаченко. Та я на дев'я. Навій просто вимушений виносити цей м'яч. Кобильський. Друзі, п'ятого пішли? Пішли п'ятого і зараз подивимось. Хто ж виявиться сильнішим? Гетьман з п'ятим? Чи Софтер? Пусті ворота. І як можна було не... Як можна було не забити ці ситуації? Колесник, Кобильський. Хороша передача, але забити не вийшло. І цього разу тайм-аут вже для Софсорва. Thank you.
Йде все вперед, на сеті 3 хвилини грати залишилось. Рубальченко взяв тайм-аут для того, аби пояснити, як правильно оборонятися проти п'ятого, але не думаю, що це призведе до... Ну, я думаю, що гетьман уже, напевно, не йтиме п'ятого. Навій. Навій виносить м'яч. Колесников. Є передач праворуч. І криворучка йде п'ятого. Колесник праворуч. Колесник. Опас. Дві хвилини грати залишилось. Кубиський. Є праворуч. Кубиський. Знову праворуч. І Давій від воріт до воріт не забив. І вимушення повертатися. Севцюрф. Кубиський. Криворучка, Колесник. Є передача назад. Колесник. Колесник. Є праворуч. Колесник. Кубиський. Колесник. Є назад передача. Колесник. Є пас. Ручку б'є. Не забиває. І ні. Не вийшло забити. Знову серія передач. 30 секунд грати залишилось. Колесник. Криворучко. Кобиський. Є відкладений фол для Севцюрф. І завершується зустріч між колективами Севцюрф та Гетьман Київ. Севцюрф перемагає з рахунком 2-1.